Вони ліплять глиняні глечики, малюють, вишивають і навіть грають на музичних інструментах. І хоча дається це непросто, молоді з інвалідністю, вони гордо демонструють свої таланти на публіці і щиро радіють похвалі. Інклюзивна взаємодопомога – так називається проєкт, який зібрав близько 150 сімей у творчих майстернях. Понад 2 роки громадська організація «Об'єднані любов'ю» займається реабілітацією людей з аутичним спектром, синдромом Дауна чи іншими особливостями. Ми маємо діток від 4 років і після 40, це є дорослі, але вони для нас є нашими дітьми і нашими янголами. Таким чином ми представляємо, що ми такі є, і більше того, ми заявляємо про себе, що ми готові і ми робимо. Ми працюємо, ми творчо себе реабілітуємо. Це допомагає не тільки дітям, але й дорослим. Якщо діти знаходять своїх однодумців, то легко знаходять спільну мову між собою. А батьки тим самим можуть об'єднатися, гуртуватися та знаходити спільні думки, ідеї, та навіть і поради різні між собою. Наприклад, ви ж знаєте, ці діти потребують особливого лікування, тому вони між собою спілкуючися можуть рекомендувати того чи іншого лікаря, того чи іншого терапевта, знаходити можливість і шляхи вирішення різних ситуацій. Упродовж 2 років інклюзивну групу відвідують Надія Літанюк зі своїм 32-річним сином Юрієм. У нього синдром Дауна. У творчих майстернях хлопець відкрив для себе цікаве заняття – набивну вишивку. Ми його навчили, що він може сам перебити на тканину і сам він вишиває. Помагає йому підбирати кольори, бо він него так це не получає. Він і вдома вишиває, його це заспокоює дуже. Він може сидіти годинами над тою вишивкою і займатися. А от 16-літнього Євгена заспокоює гра на фортепіано, каже його мама Мирослава Шкіра. І радіє, що попри аутичний синдром, син вчиться відкриватися світові через музику. Він має 100% слух і він має дуже гарний і голос, і все. Просто голос ще в нього не, якби, ми хотіли на вокал, ну просто ще йому витримки не вистачає, бо в нього дуже погана увага. Тобто, і так само, але от коли маленький твір на фортепіано, він може, коли йому цікаво, він може займатися. Буквально за пару занять він схватив просто по слуху і по зору. Музикотерапевтом для відвідувачів проєкту стала Вікторія Зітенюк. У мене є в родині є дитина, яка має інклюзію. І тому я маю трошки досвіду, але по фортепіано це перший раз, що я навчаю таких діточок. Деколи мені здається, що вони навіть більш відповідальні і працюватіші, ніж звичайні діти, ну, здорові. Бо вони стараються, вони хочуть, вони дуже щоразу приходять і щоразу такі якісь натхнення в них і бажання, ну, дуже аж дивлюся на них і кайф працювати, ну, тобто з такими дітьми. У неї понад 1,5 десятка особливих вихованців. Далеко не всім, каже викладачка, дається музична дисципліна. Проте й мета занять інша – розширити кругозір цих дітей і пробудити у них довіру до світу. За першими уроками то вони так не могли відкритися, а коли вже другі наступні уроки були, то вони вже відкривалися переді мною повністю. Така Софійка, то вона взагалі боялася фортепіано, вона зайшла в кабінет, вона зразу закривала вуха. Я кажу, ну давай попробуємо, яка музика, що тобі може не буде страшно. Я її заграла, вона вже відкрила вуха, і тоді вона почала ходити на фортепіано, їй дуже сподобалось. Ну так, я не знаю, кажу, яку вона музику там грала, яку вона слухала, що вона боїться, боялася її. Але вже зараз вона дуже здібна, вона ноти знає, деякі розміщені. Під час карантину особливо гостро постала проблема фінансового благополуччя сімей, у яких виховуються особливі діти. Тому волонтери вирішили допомогти їм продавати вироби, створені в рамках проєкту. Для цього мають намір відкрити інклюзивну крамничку. З іграшками, сувенірами та солодощами облаштують її у книгарні Народного дому «Просвіта». Нашим слоганом є кожна ваша покупка допомагає нам бути сильнішими і міцнішими. Ірина Каленчук, Михайло Тімаков. Новини на Важі.